Яночки покотилися, яночки народились, тебе товар весь хороший, будеш мати, хороший, тебе товар весь хороший, будеш мати, Камерний хор «Лукаш» розпочинає пісенно-музичний фестиваль. Глядачі слухають з захопленням та не аплодують, адже у храмі це не прийнято. Втім, співакам така атмосфера навіть допомагає. Ти починаєш співати і голос лине, бо часто буває, що в якійсь залі неякісно зроблені, оформлені, відчуття звуку такі, як глухий, а у соборах завжди досить яскраво і дзвінко звучить голос. У складі хору «Лукаш» Серафима співає вперше, але за плечима у неї чималий досвід. Колядок та щедрівок дівчина знає багато. До 30, такі, які я знаю мелодію і перший куплет, а якісно знаю колядок 20, я думаю. Колядками та щедрівками бажають здоров'я, родиної злагоди та достатку, а також прославляють Бога. Відтак, одним з організаторів фестивалю є Рівненська єпархія Української православної церкви Київського патріархату. Щиро бажаю усім, хто буде чути цьогорічні колядки, хто буде прилучатися до них, хто разом з нами буде колядувати. Несімо цей світ ще більше миру, любові і злагоди. Проповідуємо не так на словах, як своїм власним життям. І, колядуючи, ділімося цією радістю абсолютно з усіма. Різдвяні пісни-співи можна буде почути як у храмах, так і на центральному майдані міста. А паралельно 14 січня розпочнеться ще один фестиваль – вуличних вертепів. Його влада Рівного влаштовує вдруге. В цьому році іще до фестивалю вуличних вертепів додається фестиваль вуличних музик, де кожен колектив може піднятися на сцену, на велику сцену і при хорошому звуці виконати свої найкращі, на їхню думку, колядки і щедрівки. Гала-концерт різдвяних піснеспівів і нагородження переможців фестивалю вуличних вертепів та музик відбудеться на Водохреще у драмтеатрі. Ірина Михалевич, Сергій Савта, інформаційна програма «День».